І знову загибель на дорозі. У селі Велика Городниця Дубенського району нетверезий молодик скоїв смертельну ДТП. Останній, кермуючи автомобілем «Опель», виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з легковиком «Ауді», за кермом якого перебував житель села Острожець. Його забрала швидка, однак чоловік помер дорогою до лікарні. Йому було 65 років. Водія «Опеля», якому 22 роки, затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. 22-річний чоловік, відповідно до огляду приладом Драгер, перебував у стані алкогольного сп'яніння. У нього зафіксували 2,3 проміли. Слідчі слідчого управління за фактом порушень правил безпеки дорожнього руху, особа, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, якщо вони спричинили смерть потерпілого, розпочали досудове розслідування за частиною 3 статті 286 з приміткою 1 Кримінального кодексу України.